Враховуючи те, що саме 14 березня 2013 року перша партія самооборони Майдана пішла добровольцями, тому, ви знаєте, скоріш за все, це день. День, який ми будемо згадувати загиблих хлопців. День, який буде зустрічатися, щось пригадувати, якісь події. Стосовно свята, от я можу, тут мій побратим Влад, у роти тіні, для них це дійсно було свято. Я одразу не розумів, коли вони, у нас 14-го. Ну, для них це дійсно було свято. І таке величезне свято саме для тих добробатів. Але в той же час, я хочу сказати, багато, починаючи з 14 року, тих і хлопців, і дівчат, які душа позвала захищати Україну, вони самі приходили до військкоматів. Вони самі приходили до частин і брали там якісь направлення, все таке інше. Це також, на мою думку, це також добровольці, добробати. Ну, не добробати, а добровольці, так точно. Тому от сьогодні все ж таки День українського добровольця. Його потрібно відмічати. Я сподіваюся, що в подальшому в історії України він буде лише набувати чинності. І, шановні друзі, я пропоную зараз хвилину мовчання за загиблими, тому що саме в 14-му році дуже багато загинуло добробатів хлопців, які там футбольні фанати, будь-хто, але вони не були професійними вояками. Вони дійсно не були, вони пішли захищати свою батьківщину. В тих тапочках, в тих спортивних штанах, але автомат був, та й все. Ніхто не знав, що таке броніки, ніхто не знав, що таке кевларовий шолом і все таке інше. І дійсно їх дуже багато полегло. Полегло також дуже багато наших побратимів. Я прошу хвилину мовчання. Я не хочу казати, всі це розуміють, що деякі сили просто якимось чином намагаються розірвати. Розірвати цю єдність. Єдність, яка є в громаді міста, єдність, яка є серед учасників бойових дій, серед учасників АТО. Тому я так почув, що сьогодні ще три заходи будуть. Всім доброго дня, шановні наші присутні, наші герої, добровольці. Я хочу зазначити, що дійсно 14 березня 2014 року добровольці самооборона Майдану першої сотні відправилися до тренувального центру в Новій Петрівці під Києвом для того, щоб боронити суверенітет нашої держави, нашої ненькі України. Вони не були професійними військовими, вони вийшли протистояти тій владі, котра на той час знищувала нашу державу зсередини. До них потім приєдналися багато цивільних. Це вчителі, це підприємці, це прості робітники, юристи та багато інших робітничих професій. І всі ці люди були змушені встати на захист нашої держави. Я щиро вклоняюсь нашим добровольцям, нашим хлопцям, котрі віддали своє життя за те, щоб ми з вами могли бути присутніми тут. Тому, як Ігор казав, свято чи це не свято? Ну, насправді, ви знаєте, для тих, хто живий, все ж таки це свято. І ми пишаємося вами і славімо вас. А для тих, хто від нас пішов, це пошана. І все ж таки свято, але зі сльозами на очах. Те, про що мій колега казав з приводу тричі святкують, двічі, чи відзначають. Ви знаєте, страшніше за все, це ворог, котрий знаходиться всередині, в нашій державі. Це п'ята колона, котра спонукає нас всередини
щоб ми роз'єднувалися. Давайте не допускати цього, давайте будемо єдиними. І все ж таки цей день повинен бути один для всіх, в один час, в одному місці, а не так, як відбувається сьогодні. Слава Україні! Героям слава! Не тільки хлопці, а й дівчата йшли добровольцями, правда? І у нас є наша подружка Іра Шевченка, котра загинула, котра теж пішла добровольцем. Ми були в 14-му році разом в Червоному Хресті, і три дівчини наші пішли добровольцями. Я пам'ятаю, як вони просто змусили військомат, щоб їх взяли. Я взагалі, коли кажуть доброволець, і у нас просто війна асоціюється більше з чоловіками, але не звертайте на слова увагу. Ми маємо на увазі і хлопців, і дівчат. Доброволець – це дуже почесно. Це ті люди, котрі пішли на війну не тому, що їм дома, ну, чесно, у мене працював хлопець, котрий казав, у мене там друг на заробітки на війну поїхав, це в 19-му році. А добровольці – це ті, що пішли на війну, тому що треба. Тому що вони не можуть по-іншому. Всі – хлопці, дівчата. А ми тут залишилися, щоб їм допомагати. І ми тут залишилися для того, щоб не дати споплюжити їх пам'ять, щоб не дати споплюжити пам'ять тих, хто загинув, і щоб не дати тим, хто повернувся, розчаруватися у всьому, щоб у них був сенс жити далі. Тому прошу. Ігор, хто у нас хотів виступити? Саш. Доброго дня усім. Хотів би висловити слова вдячності полеглим нашим побратимам, посестрам, по-перше. Хлопці, побратимі живі, вам слава за плече ваше. І також хочу висловити подяку всім тим, хто залишився в ті перші, самі найскрутні роки, це 14-15, це наш тил, наші волонтери. Наші рідні, близькі, знайомі, ради котрих ми пішли туди захищати нашу неньку батьківщину, нашу Україну. Вам велике дякую. Якщо б не ви, мабуть, трішки був би хід війни, історії інший. Я дуже гарно пам'ятаю, як я перші дні, місяці, в мене матрас був сіна, в мене подушка була з гречаної набивки, котрі передали волонтери з Кропивницького. Їм теж велике дякую. Я пам'ятаю, як я відправлявся в першу ротацію на схід, і мені допомогли з каскою, мені допомогли з бронежилетом, бо їхали, як Ігор сказав, у тапочках, у шортах і так далі. За це теж велике дякую. І, в общем, велике вам всім дякую. Я хочу зараз звернутися до людей в камуфляжі. Хлопці, дівчата, ви дійсно справжні і дійсно круті. Всі наші слова подяки зараз, ви все це мали би мати в набагато більшому обсязі. І ми ще зрозуміємо, що ви зробили, коли скінчиться війна, вона коли вже ж скінчиться, ми зможемо тільки тоді зрозуміти, від чого ви нас тоді вберегли. І ми будемо це пам'ятати. А якщо хтось спробує забути, ну, будемо нагадувати. Дякуємо вам. Дякуємо, наші захисники. Дякуємо вам за Херсон, за Київ, за Маріуполь, за всі міста нашої України, які лишились українськими. Ну і я точно знаю, що ті, хто йшли першими, вони самі справжні і самі достойні. І дякуємо всім за це. Я зараз згадую
ті перші дні, коли ми дізналися про те, що Крим окупований, і що відбувалося тоді в Херсоні. І в перший рік з початком військових дій на сході України мене не покидав страх просто-напросто, тому що ми кожного дня чекали, чи підуть, чи не підуть. А тоді дуже було і страшно, але і ми з великим натхненням денно і ношно збирали все необхідне для захисту наших кордонів. До речі, варто згадати стосовно того, що і роль жінок в незалежності України дуже відчутна. І коли в перші дні окупації Криму кордони були умовні кордони закриті, і туди навіть не пропускали журналістів, чоловіків били, відбирали знаряддя і повертали, то херсонські жінки організували жіночу місію, коли ми дізналися в Крим, що українські частини заблоковані, і вони потребують не лише моральної підтримки, хоча це теж дуже важливо, а і харчування, і всього там необхідного. І ми дізналися, і 10 відчий дух 4 своїми автівками поїхали в Крим. Ми тоді побували в Бахчисараї, побували біля штабу військово-морських сил і у Феодосії, де також була заблокована частина морських піхотинців. Багато побачили, ну, по-перше, от мені запам'яталися слова військових командирів, вони такі кремезні чоловіки, дуже досвідчені, але зі сльозами на очах говорили, такої підтримки і допомоги від людей, яка зараз є, ми не бачили за 15-20 років служби від держави. І ми тепер розуміємо, кому ми давали присягу. І це були щирі слова, це дуже важливо. І ми тоді бачили усі військові пересування людей в зелених формах без впізнавальних знаків, зелених чоловічків їх тоді називали. Але по мові було відчутно акцент, його ні з чим не сплутаєш. І по військовій виправці. Така кількість військової техніки, коли ми поверталися назад, вже на нашій території, ми побачили табір в полі наметовий. І нас всіх вразило, наскільки, ну, якби неоснащені були наші захисники. Тут тоді був дощ дуже сильний, і вони просто, вже ніч, і вони просто спали в наметах на мерзлій землі, без матраців, без нічого. Але стояли. І по поверненню ми тоді вирішили з тими самими жінками організувати центр допомоги військовим українським, який діє й понині. Дуже важливо сказати пару слів про те, що війна відбувається не тільки зі зброєю, але і так звана гібридна війна за наше ставлення, за війна за наші голови, інформаційна. І в цьому дуже важливе наше критичне мислення, наша здібність аналізувати інформацію і реагувати належним чином, тому що завжди, в усі віки, незалежність і свобода – це найвища цінність для кожної людини – почуватися вільним у своїй країні, мати можливість вибору свого життєвого шляху, своєї долі. Але ця незалежність, вона ніколи не дарується. Її потрібно завжди відстоювати, і вона завжди пов'язана з жертвами, тому що, і власне, важливо теж розуміти, що за кілька століть у нас один і той самий ворог.
в різних обличчях. І ми маємо зараз в Україні шанс залишитися незалежними і вибудувати таку країну, в якій реально нам хочеться жити і нашим дітям. Я дуже вдячна всім, хто боронив і боронить наші кордони. Дуже вдячна всім, хто працює в тилу і допомагає, і підтримує, дає можливим, щоб ці кордони не посувалися. Я вдячна як представник литовської громади на Херсонщині. Я вдячна усім тим дипломатам і країнам, які теж допомагають відстоювати незалежність. І не тільки на рівні дипломатичних стосунків, а й фізично. Ну, наприклад, Литва – одна з перших країн, яка поділилася зброєю з Україною, і це теж дуже важливо. І дуже непросто. І ми завжди вдячні тим, хто не повернувся з цієї війни, але я думаю, ми маємо відзначати цей день, щоб не втрачати єдності нашої і розуміння, куди рухатися далі. Перші дні після окупації Криму в Херсоні відбувалися події. Вони намагалися такий самий сценарій зробити, як і в Криму. І тоді, як ніколи, було спекотно. Багато з агентів і ватажків Московії були в Херсоні, ми це знаємо достеменно, але їм не вдалося. Херсонці показали, що патріотів справжніх тут є достатньо. Це дуже так вселяє віру в наше майбутнє. Я хочу сьогодні подякувати також всім добровольцям, ті, які зараз захищають, і ті, які захищали нашу неньку Україну. Сьогодні не можна не згадати тих добровольців, які вже на небі. Це першим із перших був Старчеус, Руслан і Лошкарьов Денис. Ми не можемо цих двох людей, які дійсно врятували Херсонщину, і хочу сказати, це добровольці, які стояли поряд з нами, стояли поряд. Поряд і там, в Києві, де вони також були на Майдані. Це перші з перших ці добровольці були. Я дякую пані Наталі, яка щойно сказала про те, що дійсно це було так, коли жінки приймають теж активну участь. І сьогодні боронять наші жінки, мають такі права, як і чоловіки, захищаючи там, на сході зараз, знаходяться поряд. І гарні, дуже стрільці, гарні медики, яких теж не можна, жінок не можна не згадати сьогодні. Сьогодні наша Ірина Шевченко, яка там на небі, медик, і багато тих медиків, які віддали своє життя за наші кордони, за нашу свободу, за те, що ми сьогодні і понині виборюємо ще нашу незалежність, нашої незалежної неньки України. І ті буремні часи не можна не згадати, бо згадування отих буремних часів, де були тітушки, які боролися з самого початку. Вони були, розумієте, з такими заточками в рукавах. Вони над нашими хлопцями, де я пам'ятаю, як поранили дуже одного нашого захисника біля адміністрації, де ми ночували день і ніч. І не можна не згадати Ковальова Владислава, який з самих перших днів ще в 13-му році з нами стояв і навчав нас тактичну медицину, навчав так, ми збирали в першу чергу це ліки. Ліки збирали на Майдан, ліки збирали зразу до наших військових частин також. І це дуже важливо, зараз він на небі, тому не можна не згадати цих захисників, які віддали своє життя.
Я сьогодні хочу всім подякувати за те, що ми сьогодні поряд. Ми сьогодні не можемо не згадувати і не стояти поруч. І саме найголовніше, щоб не було у нас розбріду, щоб ми могли об'єднатися. Сьогодні навіть три якісь заходи, давайте зробимо один захід. І прошлого разу, і позапрошлого разу зробимо один захід, щоб ми об'єдналися нарешті. Дивіться, нас жменечка, але якщо ми будемо всі разом, у нас буде сила вселенна. І всі партії повинні об'єднатися, бо в нас одна спільна біда. Це війна йде на сході, і нашу країну роздирають на частини. Давайте об'єднаємося і будемо любити неньку Україну, тому що ми всі одинаково любимо її, любимо нашу землю українську. І тому до з'єднання, до об'єднання, єднаємося. Ми того варті. Україні слава, слава, слава і слава нашим героям, які полягли, добровольці, які полягли за неньку Україну. Слава, слава, слава. Україні слава. Шановні друзі, шановні побратими, ну є пропозиція покласти квіти на алеї. Шановні друзі, день добровольця ще на нашу думку. Це той день, коли в денному ми в житті ми інколи забуваємо, що є дружба, є ці людське спілкування пана. Тому зараз, будь ласка, ми закінчимо всю церемонію. Подальшому, хто захоче сфотографуватися, хто захоче поспілкуватися. От заради цього ми і зібралися сьогодні. Я хочу ще раз всім подякувати. Thank you.